Доброго дня. Їдемо в Житомирську область. Там наш клієнт зробив відроб для підживлення кукурудзи по прискочам. Подивимось, що в нього вийшло і як воно працює. Поїхали. Такий відруб у вас, да? Тут форсунки спеціально тут ставили вже, а ставили тут на виході, бо коли він виключає, виходить, піднімає, з неї збігає. Ну, да. Це мале кількість, воно вибігає швидко, бо якщо б звідти бігло, наприклад, дві форсунки отак під'єднувати, то воно тут закрилося, там клапан, а звідси все одно включається. Ну, зрозуміло. Підняв, розвернувся і обпалив поперечку цяньку. Обпалив. Ще вихід десь. Форсунки. Де на гнучку мишлонгу. Так, так, хорошо, я це зайняти, я не буду давати. От так от. Тут заглушка, все ми переварили, воно в нас було пряме, таке стояло. І воно не, ну, не катить. Ти поняв, так? Да? Так, да, я поняв. Ми цього вугла 45-го врізали, він ложить, зараз підемо в роботу. Все, хай йде? Хай йде. Подивимось. Вийшло, наче непогано. Вийшло, кажу, непогано так, наче. Ну, мене ширина захвата, він рухить за день. А що мені, їздити отаку стену кривлю по 15 рядочків, ну, 500 резина ззаді, поняв? Ну, широка резина на прискувачі. Витупувати поперечки для чого? Він ходить по тих слідах, де прискав гербіцидом. Поняли, що ну, мене поки це устраює. Вони позлітали, там воно було почти. Ну, все бачиш, хорошо попадає. Так. Да. Тут хорошо попадає. Тут трошки ось далі. Там він його достає, у нас воздушний корінь. Ось тут хорошо, тут не хорошо. Корінь його все одно, воно все буде мокріти. Отак, отак. Воно корінь воздушний його достає по-любому. Салітру, якщо достає, то це тільки більше достане. Ну, зараз скоріше піде. Піде назад іти. Ну, тут особо нічого такого сложного немає. Ну, так, да, це Вандерштатом всі. Так. Да. Тут, це, тут при швидкості, я не знаю, кілометрів 15, ми тут ходили. Десь так, так. Да. Тут поле нормальне, таке рівне, знаєш, то ігони тут, по-моєму, десь по 700 чи 800 метрів. Там особо ми не це, ми там думали ту систему на гідроприводі ставити. Поняв, віддільно, щоб було сьомне. А тут ми просто поглушили форсунки, перевертали їх нейтралку. Ну ти поняв, так? Ну я поняв, да. Нейтралку це поглушили, під'єднали скільки треба, там 72 загально, не використовуємо 26. Поставили, ну, не було коли копачки купляти, поспилювали заусенці ці, що удлінітелі під 20-й шланг. Ну, касовська форсунка. Касовська форсунка, вона йде через удлінітель. Я поняв, да. Ми саму форсунку викинули, там два заусенці. Ми їх спиляли, просто наділи швидко, не було коли купляти, шукати їх. Шланг 20-ку наділи, туди 20-та труба пайка коліно, на два хомути до штанги. Бистренько виставили, розмітили, буквально це до обіду зробили, з 9 до 12 ми стали його зробили і все, бо перед тим мали там систему ставити на другий оприскувач і, в общем,
там не вийшло, а то з тим клапаном розорваним була проблема, не регулював. Ну, поняв, де на цьому. Да. А кав, давай сюди будемо ставити. Так ми її поставили буквально, я ж кажу, за 4 часа в нас вийшовся вайдроп. Ну, форсунки вже були готові. Виїхали, протестували, попробували. Я бачу, що шланги ще були холодні, ну, у холодку ті лежали, да? Вони хорошо вигнуті були. А коли їх протягнули, вони нагрілися, вони почали ховатися. А так вони класно йшли, вони отак тут ляли, билися навіть у цьому. Якщо... Думав, як оригінальний вайдроп іде в кожному міжряді, ну, в кожному міжряді йде. Ну, я так собі подумав, для чого? У мене бумтреки на цьому є. Я собі пустив, у мене через міжраддя. У мене кожен радок вийшов годований. Я в два рази більше продуктивність маю. У два рази більше. Нащо мені отут його з двох сторін поливати, як би, да? Ну, в принципі, система не тяжола. Оригінальний вайдроп, якщо взяти там, скільки там, 20 чи 13, ні, я не пам'ятаю. Коротше, до полутони весу лишнього. Ну, вайдроп. Ну, так, да, там наш там. А тут я не знаю, ну, має кілограм 50 лишніх зараз висить. Якщо ще я ще 50 начеплю, нічого з ним не станеться, отут просто буде йти в кожному. Ну, це время треба, нас, якби, розраховували на одне, а тут з бухти-барахти за півдня і півночі, півночі не поспав, подумав, і за півдня зробили, буквально виїхали, запустили, і він за день виїхав у 3 часа, у пів дев'ятий приїхав додому, зробив 85 гектарів. Це причому не одним масивом робив, а трьома кусками, з переїздами в друге село. А так він скільки раз накрив десь 100, 120 він накрив, теж виїхали там в обід пощі. Поки ми там доробили, там ще одну доставили, от, время на це ушло. Ну, тут зараз у нас вийшло вже 80 до того дали, зараз 80 літрів дали, ні, 100 зараз він лє. Дали 100, це 180 літрів. Тут при посіві 120 діючої речовини азоту було, зараз у нас вийшло десь свише 150 отут азоту. Ну, по бункеру потім побачимо, реально. Ну, бурянів, бачиш, сам немає, тут поле чисте, хороше. Ну, захищено, нормально. Це єдине, що пострадало, все, бачиш, як уклон звітель ляло, просто ляло. І від холоду вона пострадала. Тут стільки агрономічних заходів було, ну, іменно з цією сушою, іменно з цим, з морозами, з цим, ну, мінуса були вночі. Ну, да. Кукуруза видержала, де в кого там ось по районі повимерзала, ну, якби попересівали трохи. Ну, це ще трималося, я не знаю, за що чого вона вижила, але... Вона зараз на вид нічого, але по факту вона стара. Вона вже стара. Вона, ну, не факт, що вона дасть. Хоча я шукав, качанів два знайшов вже. Скальпелем розрізаєш їх. Ну, я поняв, як цей. Так, да, вони є там. Ну, звісно, мікроскоп треба там хорошо, щоб розгледіти там кількість рядів, кількість зерен і тому подобне. Тобто заложена вже якби є. Ну, кукуруза, не, ти не знаєш, скільки її посліденше генетичний потенціал кукурузи не розкритий. Ну, її не розкрив, її ніхто з учених не доказав, скільки вона реально може дати. Чого один збирає 150, 100, а американець той зібрав 420 хула, да? Ну, ти представляєш, який в три рази, у три рази зазор. Ну, він зібрав 420, а якщо на слідчий год він збере 450, ну, от скажуть 500, ограничення якесь, ну, нема там ограничення. Я проводив експеримент на одній кукурузі сінгентовського гібрида, не буду казати якого, 7 качанів повноцінних було, але я її поливав кожен день полторачку води. Вона в мене отак, банка була пластмасова, обрізана отак. Я вставив її, поняв, вона виросла в ній, виходить. Я туди полторачку води кожне утро виливав, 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 але я туди нічого не давав, там, щоб там, знаєш, там добре висипати. Її просто туди поливав, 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 пилюкою присипав, присипав, присипав. Вона три яруса воздушних корней пустила, на що того, що я наростив її масу землі, поняв, возле корінця. Вона пускала, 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 7 повноцінних качанів. Я їх хотів як екземпляр з корньом викопати, поставити, то в мене тракторист просто там, рядом вона на вуглі росла одна така, знаєш, нормально. Ну, поле кукурузи товарний був посів, просто одна так в краєчку було, незаметно. Він взяв і колесом переїхав, коли догорував поле, там пшениця була посіяна. Я, ну, я приїхав, там вийшло так, через 5 днів дивлюся, а вона переїхала отак вдоль, блін. Ну, обідно, звісно, до сльоз було. Я їх просто реально з корньом і на стіну там насушився підсипити, щоб реально бачили, що вони не приклеєні, понімаєш? Бо я там прив'язую, так як я на семінари приїжджаю деякі, вони прив'язують по два качана. Знаєш?
саморезы вкручивают двухсторонние, сначала в качан, а потом качана вкручивают туда. Хитрые ребята, я говорю, конечно. Это вообще, ну, это они, знаешь, они не продукты там, они не насіння рекламували, они рекламували комбайна. От комбайн сейчас у нас там с такой массой справиться. Там, я так подивився, блин, реально, ну-ка, ви ж сюди, яка вона дійсно будете запускати комбайн, я кажу, де там саморези і все остальне, алюмінієві дроти там накручені. Ми зараз ось дійдемо, ще в ходу зняти там, а цей, переїдемо туди на соняшник, подивимося, туди далі ще є кукуруза, там у мене поля, ось всі тут огурці практично там. Ну це не найкраще поле. Це не найкраще. Найкраще ми можемо виїхати до траси там. Ну, зразу виїжджаємо з села, 20 метрів стали і можемо перейти подивитися. Там вже во. Ну, цікаво подивитися, порівняти. У мене сусіди люблять сіяти там по 1090, по 95, по 100. Я, наприклад, не сторонник. Вони соняшники сіють по 80 тисяч, по 75. Там середня 75 тисяч їх соняшник висівають. Ну, я висіваю середня, це в мене 60. Ну, там, де ми з товаришем сіяли, то ми теж 60 сіяли, але по факту посіялись 59,8. Ну, там комп'ютер по факту. 2% похибка там, да. Чи 2%. Ну, то не страшно. Деякі роблять там кукурудза 80 сіють, ставлять 82, типа на пропуски. Я кажу, ви цьому нічого не виграєте абсолютно. Ви збільшуєте конкуренцію. Ну, я навіть по пшениці цей рік дивлюсь, поле було хуже, там густина була набагато менше. Ну, якби потенціал весною був набагато гірший. Зараз воно набагато краще, ніж загущено. Правильно, да. Тому що боротьба була за їжу, за воду і все остальне. Оце він стоїть, три, це туди-назад 6 гектарів закрив. Скільки времени пройшло? 15 минут, грубо говоря, хай там. Ну хай 20 минут. Та 11 хвилин. Ну 11 знімаєм. Минут. Ну це нормально. А ти знімаєш що? Да. Ну що ти його тримаєш? Так це ж цікаво людям все буде. Ну, ми такого цього ви знімали. Блін. Як може там зробив з підживлювача? Ото вашими долотами є в рукубі. Я звичайно напоруч на нього в ютубі, бачу, мужик сам зробив. Колеса сівалки, рамку зварив, дишля там підіймає, опускає. Долота у вас взяв і міжрадку вносить. Типа там підживлювати. Він просто касу носив. Перед посівом вроді би. Оце я так мав, але я... ще там за, ну, нераціонально. Його так використовувати. Це лишній агрономічний захід. Мені було дешевше всипити бочку туди, дві навіть, купити дві системи і не робити лишній ход по полі. Лишні движення просто так, так? Да? Ну так. Да. От він зараз йде. Скільки у нас? 6 кілометрів іде. 6 км. 6 кілометрів, бачиш? Ну, це нормально. Може йти 9, теж хорошо пролітається. Ти бачиш, це хорошо, а це трошки втік. Буває десь вільне. Земля мокра і не видно так, щоб... Так, да, на сухому видно. А. Ну, ось бачиш, диви. Ось, так. Ну все, пішло, поляпало, ось мокрий зразу. Це зараз водичка сюди побігла, рано мокре п'ятно таке буде. Навіть якщо земля пересохне, все одно рано вона росу збере. Цей азот, що сюди попав, він все одно його візьме. Зараз вона воздушку буде пускати вже. От. Це ще молодша, там вже основні поля, які раніше посіяні були, вона вже воздушку пішла, погнала повним ходом. От. Зараз сторінка нормально вже пішла в сторону. Рік тут цього поля зробило як капусту.
пересікло. Градом перебило, тут одні стовбаки стояли. Тим не мені, я її спас, мені не кисло там не вийшло. Бачиш, як вода швидкість набирала вже до краю ближче, бачиш, повинувала все. Угу. Оце сюди, грубо говоря, промотижити, да? Долотом, да, в азот. Ось його. Ну так, да, і виміло. Його вимило. А в мене на цьому на мотизі йшло. Виходить, лялася, трубочка була підігнута під кожний рядочок, отак. Навіть якась частина все одно втекла, але якась частина йшла туди. Азот він швидко промивається. Ну так, да, він ось дуже так рухомий. О. Вимило там, де м'якше. Тут пройшла лапа. Це те саме, що пройшло до лото, зробило, підірвало, зробило м'яку землю, і ось от плавуном зійшло все, змило отуди. І зараз риба азот їсть. Толку. А куди? Все туди попливло. Бачиш, кирпичі валяються з дороги, аж в центрі, грубо говоря. А тут все гліться. Це тут вже промило 10 сантиметрів. Глибину. Це вже те, що ти туди дав, це вже це обідно. О, бачиш, тут цього воздушки пускає, де мало землі, ось його промило більше. От воздушник пускає, шукає азот. От зараз вайдроп її сюди дав. І все, вона, як він казав, ні в чому не нуждатись не буде. Якщо брати все нормально, я це не вважаю, там у нас півметра. Попри скотч вищий, трактор дозволяє десь 70 см висоту. Десь, тобто вона буде з листками, там буде 1,20 м, навіть до 1,40 м. Я соняшник крупив 1,40 м. Правда, який грубший виламує. Ну, не поняв, ламає стебло. Да. Але тим не менше проходить нормально. І на високих колесах мене це устраює. Мені його не треба перестраювати. Тракторист нормальний, він хорошо веде, не треба йому купляти резину цю 27-му вузеньку. Ну, поняв? Я поняв. Ну, якщо він загальною масою зараз 10 тонн. Оприскувач, тара оприскувача плюс касу, там 6, 5,5 тонн, грубо, і ну, там, він 4,900 чи 4,800, там, хай 10 тонн. Прикидуєш на тих колесах, де він буде? Ну, так. Да, на той світ є полізе. Він і так з ним буксує чуть-чуть слизько. Ну, буває там, обично попадає на свою колію, де він перед тим гербіцидом обробляв. Вона така заплескана, гладенька, знаєш, вода в ній ще стоїть. Вчора ми робили. І де й буксує. Чуть-чуть підйомчик, він стоїть і лежить, лежить, лежить. І що ви там знайшли? Та ми так. Ми просто цікавимось. Поділитися, хлопці будуть робити вайдропи на самоходки. Понімаєш? Вони такі кулібини, як і ми. Когось голова хорошо варить. Будуть робити вайдропи, будуть продавати. Не знаю, чи будемо ми робити, але просто поцікавились. Доброго дня. Петро. Василь. Приємно. Просто познімаю. Ну що? Поділитися досвідом. Хотіли хлопці подивитися, це ж ми в них брали форсунки. А, це вже бана. Так, да, так, так. Форсунки, ті системи. Та ну що, знімаєш? Так. Та виключує. Та це ж всім цікаво буде. Як... Виріже, тебе виріже. Так. Треба виріже. Ну то що, понравилось? Ну як, на те, що за день зробити, то я думаю, це круто. Головне, щоб кінцевий результат був, так. Да. Все правильно. Ну, надійтесь, набачиш, погода вносить своє перекриття. Подивись, що блядь, лупило. Це третій раз уже. Витаскало все з цього поля. Надійтеся з цього. Випрало. Ти туди, не туди, а воно звідти виносить. Ну, так. Да. Ну, все тут буде видно, обратно тобі, якщо експеримент провели. Там дали карбамід, цим, мотига дала 80 літрів, і ось 600 не доляв. І, грубо говоря, 72 метри буде видно тут одразу по комбайну. Починаючи з вугла, сліда. Ну, щось ливень забрав, щось поповнили.
Будемо бачити, що там буде. А воно я ось тільки що Петю розказував, як де пройшла лапа посередині. Ну то ми ж зляли під корінець прямо. Де пройшла лапа, отак якщо йти метрів 200 звідти, рівчак гліпше, скорість вода набрала. 10 сантиметрів, то вже нема землі там, де лапа пройшла, іменно гусяча лапка оця на 8 сантиметрів ширина. Так і його промило і нема. Все тут того всього. Ну, все в ставу. Да. Ну, а тоді, навіть той азот, що ми дали возле корінця, якась часть змилася поверх, а якась часть сину туди йшла, він же ж швидко втікає вниз. Ну, таке сину. То, все, диви, до цілника достало. Ось його сушники добре вийшли. До. Та вимило, і це три рази було так. Що, ну, приїхалися, напихали туди на... Ми вийшли мотивою. Того говоря, я той самий вайдроп, тільки мотивою. Оце тут зараз буде кукуруза. І там, де було неправильно совпадало грядки, дуже попалило. Дуже попалило. Нанесло йому багато вреда. Вона відновлюється, звісно, швидко на фоні такого тепла і такої вологи. Це просто, ну, це тепличні условия. Навіть краще за тепличні. Ми зараз там отуди з тої сторони заїдемо і буде видно. Ожоги. Вона вже одійшла, тому що було внесено десь примерно днів, мабуть, з 8 назад. Так, десь 8 днів назад було внесено мотивою. Це теж експериментальний гібрид. На область виділили 200 мішків. 20 мішків я взяв. Попробував посіяв з різними густотами, побачив, що він буде. Гібрид там майже Монсанто. В Рідоні брав, Верхол називається, в принципі непоганий, по енергії росту хороший. Зараз ми можемо зійти побачити, як підпалили листки. Так, це вона дуже хорошо відновлюється. Ну, чорна стоїть така. Ну, вже вона краску набирає. Оце ось переляв гербіциди. Ось, колесом наїхав десь, чи вляпнув туди. Тут ще сажоги буде видно, зовсім по-іначе. Тут я попереш. Сюди їжджу, які сам бачу. Ось що. Ось що. Оце ожоги від каса, такі, де попало. Ось його. Оце він виходив, десь попало, поляпало. Вона вже одійшла трохи, бо була картина набагато хуже. Набагато хуже. Було зразу страшно, але вона, в принципі, відходить. Ну, від касу чогось вона відійшла скоріше, ніж від селітри. Ну, кас як попадає, навіть там трубка б'ється об землю, там буває під низ попадає листка. Вона підгорає, листок жмурується, але якось рост. Ну, може так, я не знаю, поле, просто на різних полях, як я бачив, не вносив на одному, не вийшло нести на одному полі, на одному гібриді карбамід і кас. Ось його жоги дуже самі. Ось його. Видно, бачиш? Це вже рядок. Ось. Оце від нього жоги. А це все, деякі лякаються. Що це таке? Що це за гібрид такий? Що це воно робиться? Що це неправильне насіння? Це означає, що вона жирує. Вона жирує, вона не знає, куди її енергію діти. Ну, в принципі, всі сінгентовські гібриди отак себе ведуть, пасинкуються. Ну це Монсанто, кажуть Монсанто, не знаю, побачимо, де правда. Ну таку картину, звісно, неприємно дивитися, бо поняв, перепалив, звідти виходив, і звідти виходив, ось щось недоприскуче. Перекриття. Перекрив, так, да, і ушатав його просто. Нехорошо вийшло. А тут взагалі колись на цьому місці стирта стояла, тут найкраща земля, ось цей угол. Там он, видно, де жовті п'ятна, туди далі в низину, там промився азот повністю. Там вона взагалі не хотіла рости. Тут була кукуруза вже, ну от, десь отака, примерно по висоті. Коли там була отака, півники, три листочки торчали, посіяно в один день було. Ну там, ну я не знаю, дали азоту, там, в принципі, зараз особого результату ще не бачу. Вона росте, але хано вона дійде сантиметрів 80 до метра вище, то тоді набере чорний краску, такий листок широкий повинен зробитися. Тоді побачимо, якщо вона швидко набере краску, значить азот є. Якщо вона буде чепіть, оставати в рості, вона тільки краску набрала одразу і пішла вверх.
одразу воздушні корні пускає. Рано, рано їдеш, поле бачиш. На другий день утром їдеш, вже поля не бачиш з машини, вже вона росте, пам'ятаєш? Ну, от з кожної точки їдеш і бачиш поле, да? А потім їдеш і дивишся, вже не бачиш, ну, не видно. Вона тобі вроді одинакова, да? Якщо це ти раз у тиждень приїжджав, да, ти бачив би реальні такі результати. А так, як ти кожний день на полі бачиш, бачиш, бачиш все, і вона тобі як твоя дитина. Росте незаметно, розумієш? Вроді, а як приїжджаєш раз у тиждень, то бачиш, що ох, як гарно вона росте. Ні, вона повинна, її повинен кожен день бачити, як вона росте. Виросла вона чи не виросла? Ну, жара трохи перестала, як у вас. Тільки почалась. Тільки почалась сьогодні. Ну, у нас навпаки. То така жара була, це трохи спало. У нас тропіки тут було останні дві неділі. Реальні тропіки. У день 30-32, ввечері дощ красивий такий, гарний, і через день так. А жара, в принципі, вона не встигала навіть пропікати, тут не висохало воно. Оце тільки пилюка сьогодні появилася, бо тут ну, таке просто було, що... Ну, а ще проїдемося туди, Круза теж, сонячник там далі.